Вітаю вас в ефірі. Програма «Один на один». Природні катаклізми, несприятлива економічна ситуація зазвичай стають причиною пошуку кращої долі на чужині, стверджують спеціалісти. Не останнє місце займає і природне бажання побачити світ. Отож, сьогодні про міграційні процеси, а також нововведення в системі паспортного контролю будемо спілкуватися з гостею нашої студії, начальником відділу у справах громадянства, імміграції та реєстрації фізичних осіб Лілією Драбчинською. Вітаю вас, пані Лілія, у нашій студії. Отож, почнемо нашу розмову. Пані Лілія, розкажіть, будь ласка, от якою є зараз міграційна ситуація по Рівненській області в цілому за підсумками року, який, власне, вже от-от минає? Рівняни стали частіше виїздити за кордон, чи навпаки іноземців у нас побільшало? В цілому, за підсумками 9 місяців, як і в попередні роки, у нас є досить стабільна міграційна ситуація в регіоні. У нас немає активного міграційного приросту або міграційних втрат. Звичайно, рівняни виїжджають за кордон, виїжджають і в пошуках роботи, виїжджають на відпочинок. У нас активна внутрішньодержавна міграція населення. Але в цілому ці процеси відбуваються досить таки стабільно і спокійно. Наприклад, якщо в Україні, то дійсно є викликає певне занепокоєння ці процеси в цілому по державі. Тому що, як свідчить неофіційна статистика, понад 5 мільйонів українців в даний час знаходяться на заробітках за кордоном. І дійсно українців є багато. От одна українська діаспора в Сполучених Штатах нараховує близько 2 мільйонів українців. В Канаді 1 мільйон. Рахується, що 40% земель на заході Канади освоєно галичанами. Тобто наші українці є всюди, є в кожній країні. А чи можна дізнатися, от, наприклад, якщо наші українці всюди, то яких національностей у нас все ж таки більше? Чи є така статистика? Так, така статистика ведеться. От у нас в даний час в області проживає іноземців близько 2000. Це іноземці, які мають статус резидента, тобто отримали документи на постійне проживання в зв'язку з одруженням, народженням дітей. І, звичайно, щомісячно близько 500 іноземців звертаються з різних питань: продовження терміну перебування, працевлаштування, будівництво доріг. У нас ведуть іноземні компанії. Відповідно, ми оформляємо документи для цих категорій. Як правило, більшість серед іноземців, для яких є приваблива Рівненщина, це все ж таки закордонні українці. Це ті, які повертаються з Росії, з Білорусі. Досить багато у нас є громадян Узбекистану, Азербайджану, які в пошуках роботи теж приїжджають в Україну і намагаються продовжити термін перебування, легалізуватися, оформляють ті чи інші види документів. А взагалі, от чи складно іноземцям отримати у нас українське громадянство? Згідно нашого закону про громадянство, спрощені переваги і спрощений порядок набуття – це, знову ж таки, для громадян українського походження. Тут процедура досить спрощена, вирішується питання на протязі 2-3 місяців. Це громадяни, наші українці, які повертаються із країн СНД. Що стосується іноземців з класичного зарубіжжя, ну, наприклад, громадянин Нігерії одружується в Україні, у нього народжуються діти, він вивчає українську мову, він повинен виконати ряд вимог і лише після 2 років шлюбу має право подати документи на громадянство. От у нас останній випадок, громадянин Ірану, архітектор, досить висококваліфікований спеціаліст, полюбив нашу українську дівчину, має зараз сім'ю, має дитину. І от в таких випадках, щоб набути громадянство, документи подаються на президента України, готується справа, і він в своїй автобіографії зазначає, що я хочу стати добропорядним, щирим українцем. Тобто людина вивчила мову, дотримується всіх наших законів, має фінансові, має кошти на утримання і проживання, утримання своєї сім'ї, і в даний час розглядаються його документи, але термін розгляду вже таких документів до року. Вони ретельно перевіряються їм. Скажіть, будь ласка, а чи часто повертаються, власне, наші українці, які вирушали от в пошуках працевлаштування, чи часто вони раніше терміну повертаються назад додому? Ну, ви знаєте, досить позитивна зараз тенденція останні 3 роки. Якщо раніше у нас був відтік, активний відтік на постійне проживання за кордон, то зараз 50% виїжджаючих все ж таки повертаються в Україну. Ну, от, скажімо, по нашій області найбільше, ну, от з початку року близько 200 сімей у нас виїхало на постійне проживання. Переважно це Сполучені Штати Америки, Росія. Виїжджають люди і в такі країни, як Італія, Іспанія. Оце там, де вони знайшли роботу, оформляються вже на
на постійне проживання. І якщо в Сполучені Штати у нас виїхало 122 особи, то 66 в цьому році вже повернулось. Тобто 50% повертаються, і спілкуючись з такими громадянами, нам приємно чути те, що все-таки домівка, батьківщина, що не все так добре там, як це малюють, і люди повертаються, люди заробляють кошти, люди привозять ці кошти, вкладають в економіку України. Це така от хороша тенденція останніх 3 років. А якщо все ж таки от людина вирушає за кордон і потрібно оформляти відповідні документи, розкажіть, будь ласка, які можуть виникати труднощі при оформленні документів на постійне місце проживання чи для тривалого виїзду за кордон? На сьогодні законодавством спрощена процедура оформлення документів. Відомо рівненчанам, що щомісячно ми 1500 документів видаємо, обмінюємо, видаємо нових, що процедура дійсно дуже проста, ідентифікаційний код, загальногромадянський паспорт і кошти. Практично більше нічого не потрібно. Якщо з метою постійного проживання людина виїжджає, деякі додаткові документи, в основному це відсутність невиконаних майнових зобов'язань перед державою, перед іншими фізичними особами. Є ряд країн, які вимагають ще додаткових документів. Якщо в Україні є правові угоди про допомогу в цивільних кримінальних справах з рядом країн, наприклад, таких угод немає з Ізраїлем, з Італією, то для того, щоб виїхати в цю країну, потрібні ще обов'язкові згоди всіх членів сім'ї, батьків, подружжя. Там трошки процедура буде індивідуальна і складніша, але перелік документів мінімальний. Тобто це не так складно, якщо підготувати і немає ніяких таких боргових зобов'язань перед власним. Так, якщо це раніше потрібно було завіряти за місцем роботи, надавати ряд довідок з ЖЕКу, то зараз процедура спрощена. Значно простіше. А скажіть, будь ласка, а що можете розповісти стосовно терміну дії документів, паспортів, власне, чи не змінилися тут ніякі? Так, хотіла б акцентувати увагу рівнян саме на тому, що хто має на руках паспорти, які продовжені, паспорти старого зразка, вони є чинними, вони продовжувались на 10 років, але не всі країни можуть відкрити візу для в'їзду в певну країну з такими паспортами. Наприклад, Шенген-віза не відкривається з продовженим паспортом. Якщо ви маєте намір поїхати до Польщі, у вас паспорт продовжений, консульство вам відмовить. І паспорти з продовженим терміном дії, як правило, залишаються чинними тільки для країн відпочинкових, так званих, це Єгипет, Туреччина. Для виїзду на відпочинок вони є чинними, а так ми рекомендуємо оформляти нові паспорти, новий зразок паспорта. Пані Лілі, відділ, очолюваний вами, допомагає як нашим українцям виїжджати за кордон, так і іноземцям. Розкажіть, будь ласка, які труднощі можуть виникати для іноземців, якщо вони от хочуть оформити документи на постійне місце проживання у нас? Труднощі у нас можуть виникати тільки в іноземців, які порушують законодавство, які перебувають на території України нелегально. Це дійсно є проблема України, проблема депортації, проблема боротьби з цим явищем. За статистикою, близько 500 тисяч іноземців на сьогодні в Україні перебуває на нелегальному становищі. Розкажіть, будь ласка, докладніше про це, власне, як ви працюєте з людьми, яких вилучаєте, що вони нелегально перебувають на території області? Працюють правоохоронні органи, працюють всі служби, які мають свої певні повноваження. Наприклад, в цьому році ми депортували громадянина Болгарії. Громадянин мав сім'ю в Україні, мав 3 діток і досить тривалий час в одному з сіл перебував на нелегальному положенні. Він самотужки не міг оформити свої документи, поновити свій паспорт. Правоохоронні органи вимушені були втрутитись, ми його відправили на батьківщину. І ось зараз уже його сім'я очікує, що він з новими документами повернеться в Україну. Теж був у нас випадок досить цікавий, коли громадянин Німеччини прибув в Україну в пошуках своєї доньки. І він дійсно знайшов свою доньку, яку наша українка колись від нього родила і повернулася в Україну. Якісь сімейні негаразди, дитину вона йому не показувала, і він оселився на хуторі в одному з північних районів. Завів там собі ціле господарство і намагався періодично зустрічатися своєю дитиною. Однак, знову ж таки, перейшов на нелегальне положення, документи не оформив, і наша служба займалась його депортацією, відправленням до Німеччини.
А чи створюються якісь, наприклад, заклади для тимчасового перебування нелегальних іммігрантів? Адже зовсім різні причини можуть спонукати людину нелегально перебувати. Часто це навіть не з власної волі, можливо, так. Так, з підтримки Євросоюзу в Україні створено дійсно кілька таких пунктів. Наш регіон обслуговує пункт тимчасового перебування іноземців, який знаходиться в Волинській області в селі Журавичі. І дійсно там створені хороші умови, гідні умови для утримання нелегалів, допоки вирішується питання їх депортації. І окремі іноземці, навіть коли ми їх з пункту забираємо, вони нам вдячні. Наприклад, у нас був випадок громадяни Узбекистану, громадянка Казахстану. Вона приїхала в цей пункт хвора, їй була надана медична допомога, і коли ми її відправляли в Борисполь, в Казахстан, то вона дякувала Україні за те, що вона поправила своє здоров'я, побувала в санаторно-курортній зоні і повернулася за державні кошти додому. Тобто пункти дійсно відповідають всім європейським стандартам. Тобто нашим громадянам, які нас зараз дивляться, можна навіть порадити, що якщо трапилась така ситуація, не потрібно боятися, а звертатися до ваших органів. Звичайно, так. Такі випадки в нас бувають, коли іноземці приходять і просто пишуть заяву, що прошу мені надати допомогу для повернення. І новий закон, який вступить в дію 25 грудня, буде таку можливість нам надавати. Будуть визначені різні категорії мігрантів. Але я би хотіла б ще звернути увагу приймаючу сторону громадян України, до яких приїжджають іноземні гості, і в яких, можливо, осідають іноземні гості, які вже порушили законодавство. У нас дещо змінились штрафні санкції, значно вони зросли, і тому приймаюча сторона повинна бути ознайомлена з тим, що її очікує у разі, якщо вона надала житло або транспортні послуги, інші послуги іноземцю нелегалу. На сьогодні штраф становить від 5100 гривень до 8500. Досить великі штрафні санкції, про це люди повинні знати, перш ніж поселяти в свою квартиру іноземця або групу іноземців. Це повинно викликати певну насторогу і, звичайно, краще зв'язатися з працівником міграційної служби для того, щоб проконсультуватись, чи все в порядку із документами. Чим ризикують такі люди, які нелегально перебувають на території? Адже це також і для них досить погано. Мабуть, вони обмежені в якомусь плані. Законодавством, крім рішення про депортацію, про примусове повернення до країни проживання, може бути прийнято ще й рішення про заборону в'їзду в Україну. В залежності від ступеня порушень, іноземцеві може бути заборонено в'їжджати в Україну терміном до 5 років. А чи бувають такі випадки, що назавжди навіть? Ні, обмеження 5 років є максимальним. Але це тривалий термін, і на це досить потрібно все ж таки бити. Звертати. Якщо є і в Україні сім'я, діти у іноземця, є батьки, то, звичайно, таку санкцію ми не застосовуємо, як заборона в'їзду. А розкажіть, будь ласка, якщо громадянин офіційно зареєстрований, так, власне, іноземець, чи перебувають вони далі під вашою опікою, під наглядом ті, яким ви допомогли оформити документи? Звичайно, перебувають, звичайно, вони звертаються з різних питань, ми надаємо їм правову допомогу і в оформленні документів, і слідкуємо за їх подальшою долею. Ну, от, наприклад, у нас теж, знову ж таки, щоб застерегти наших рівнянок, особливо молодих рівнянок, які шукають собі багатих наречених за кордону, у нас був такий випадок, коли громадянка громадянин однієї з східних держав, ісламських держав, усиновив дитину громадянки України. Вона досить бідно жила, погодилась на всиновлення, і він дуже допомагав цій сім'ї, але вся ця допомога закінчилась після легалізації його в Україні. Як тільки ми оформили йому документи, він зник, і от зник навіть з речами цієї вже тепер потерпілої. Тому ми і надалі працюємо і з нашими громадянами, з приймаючою стороною, і з іноземцями у їх розшуку, встановленні і в вирішенні подальшого питання їх перебування. Пані Лілія, а ось таке питання. Скажіть, будь ласка, наближається Євро-2012. Всі зараз говорять про цю подію. Чи передбачається для громадян певні спрощення у системі, у контрольно-пропускній системі? Поки що нам не відомо, які мають відбутися зміни, але я думаю, що вони обов'язково відбудуться. На даний час працівники нашої служби активно вивчають англійську мову для того, щоб гідно зустріти іноземних гостей, які транзитом проїжджатимуть через область. А чи не може це, скажімо так, сприяти тому, що в разі спрощення контрольно-пропускної системи будуть певним чином і нелегально люди проникати на територію?
У нас уже законодавець передбачив те, що ми повинні підготуватися, ми повинні небажаних гостей відправити з України, і дещо змінилося і ускладнилась процедура продовження іноземцям з небажаних, з так званих країн ризикової міграції, процедура продовження терміну перебування. Якщо раніше ми могли необмежено продовжувати іноземному гостю термін перебування в Україні, якщо в нього є там фінансові заощадження, є певні підстави, то зараз визначено законодавцем чіткі категорії, кому ми можемо продовжити термін. Це закордонні українці, це особи, які мають близьких родичів в Україні, і це особи, які подали документи на імміграцію, на постійне проживання, або ж навчаються в Україні. Всі інші категорії після закінчення 180 діб територію України повинні покинути. Так, справді, контрольно-пропускна система, вона удосконалюється. І, скажімо так, от з цього приводу був запропонований законопроект про документи, що засвідчують особу і підтверджують громадянство України. Відомо також, що на даний момент президент ветував цей законопроект, відправивши його на доопрацювання. Проте, вочевидь, питання про так звані біометричні паспорти залишається все ж відкритим. Як ви вважаєте, на вашу думку, як фахівця, для чого, власне, чим спричинена така необхідність заміни діючих паспортних документів? Так, 23 вересня дійсно даний законопроект був схвалений Верховною Радою і пізніше був заветований президентом. Ну, ми всі знаємо, що Україна з намагається війти в Євросоюз і діє план лібералізації візового режиму для України, саме встановлення безвізових стосунків. І однією з вимог Євросоюзу є запровадження біометричних машинозчитувальних паспортів. І такі паспорти дійсно діють в понад 40 країн світу. Такі паспорти видає Швеція, Німеччина, видає Чехія, коштує він від 20 до 80 євро. І Україна теж ішла таким і буде йти таким шляхом запровадження біометричних паспортів. Однак в даному законопроекті дійсно є багато прогалин, є багато новацій, які, можливо, є необґрунтованими. Які саме? Можете докладніше нам про це розповісти? Як на сайті Міністерства юстиції, міністр юстиції Олександр Лавринович називає цей закон корупціоногенним. І президент, напевно, прислухався до оцінки Мін'юсту в зв'язку з чим. Якщо Євросоюз вимагає наявність біометричного паспорта, то в даному законі біометричними документами були визначені і посвідчення інваліда, посвідчення водія, тобто ряд інших документів до 9. Звичайно, оформлення таких документів приведе до значних бюджетних витрат, приведе до здорожчання для кожної української сім'ї. Тобто це ляже ще й певним чином на плечі громадянина? На плечі громадянина. Наскільки дороговартісним для нас буде такий комплект, невідомо поки що? Технічний опис такого паспорта є, інших документів є, але остаточної ціни ще немає, її називають в різних виданнях різною. Звичайно, це буде не менше, ніж 300 гривень. Якщо зараз державне мито 170, то цей документ буде дорожче. І інші документи, теж саме пенсійне посвідчення водія, якщо це буде біометричний документ, то от одному члену сім'ї знадобиться оформити 3 документи, і, певно, це будуть значні витрати для сімейного бюджету. Поряд з цим хотіла ще запитати, якщо раніше у закордонний паспорт можна було вписувати малолітніх дітей, то, очевидно, тепер не можна буде, якщо паспорт матиме такі біометричні. Так, новий паспорт не передбачає, і передбачалося, що з січня 2012 року біометричні свідоцтва про народження, посвідчення дитини теж будуть запроваджені в Україні, мали би бути запроваджені. Але, напевно, основна причина, чому президент заветував цей закон, це те, що певні норми закону визнані неконституційними. В Україні на сьогоднішній день не існує система, яка дійсно забезпечить безпеку громадян. Якщо ми навіть візьмемо Німеччину, де біометричних документів існує досить багато, різних біометричних документів, то уже сьогодні в мільці, в магазинах можуть розраховуватись відбитками пальців сторонніх осіб. Тобто база даних використовується хакерами. А
наша славнозвісна Петрівка, де можна купити будь-яку базу. Це передбачає те, що потрібно спочатку створити безпечну систему захисту біометричної інформації, таку, яка би не допустила доступу до неї хакерів. В зв'язку з цим на доопрацювання законопроект повернути. Тобто вона не настільки досконалою є, так? А можете розповісти, який вигляд матиме цей біометричний паспорт в разі його введення в дію? Відомий консорціум ЄДАПС, який зараз видає паспорти, закордонні паспорти, якими от користуються громадяни, презентував зразок нового паспорта. Він практично має такий ж вигляд, тільки в машинно-щитувальну стрічку буде вшиватись чіп із інформацією про відбитки пальців і обличчя людини. Це передусім... Фактично, такий ж паспорт, який ми користуємо. Тобто це створюється для того, щоб все ж таки зменшувати ймовірність того, що можна цей паспорт підробити. Так, ну і для спрощення процедури проходження прикордонного контролю. Наш паспорт, який ми зараз видаємо, має 25 ступенів захисту. Він дійсно визнаним одним тобто з кращих. Тобто це досить високий показник. Він входить в п'ятірку кращих паспортів світу. Він є захищеним, він практично захищений від підробок. А біометричний для того, щоб спростити процедуру проходження митного контролю, ідентифікації особи не лише на кордоні, а і в інших установах. А як ви вважаєте, в разі введення все ж таки в дію такого документу, скільки часу потрібно буде нашій системі, аби перейти повністю на відповідні біометричні документи? Паралельно будуть діяти паспорти старого зразку, і по таких паспортах теж можна буде виїжджати за кордон. Тому я думаю, що цей процес буде таким досить довготривалим на протязі кількох років. Навіть на протязі кількох років, тобто ми зможемо користуватися нашими теперішніми зразками паспортів. А скажіть, будь ласка, чи є зараз у світі країни, в'їзд до яких вже здійснюється тільки за наявності біометричних паспортів? Для України такої вимоги немає. Немає ще, так? Тобто, а в інших країнах є? Ну, ряд країн, які мають біометричні паспорти, так. Ну, от йшлося про Сполучені Штати. Але на сьогодні візи оформляються і по паспортах. Тобто того наш зразку, громадянин, чинний, так. Який на даний момент бажає зараз виїхати до Сполучених обмежень Штатів, немає. Він не має обмежень, він може їхати за теперішнім зразком, досить спокійно це здійснювати. Скажіть, будь ласка, а також в разі введення, так, що ми можемо сказати, наскільки обов'язковими будуть ці паспорти для усіх громадян? От, чи може, наприклад, громадянин з певних причин, чи, скажімо, з релігійних міркувань відмовитися від такого зразка, від такого документу? Так, це теж буде передбачено, тому що як донедавна громадяни, які не мали ідентифікаційного коду, ми їм видавали паспорти з вклеєним фото старого зразка, але зараз програмне забезпечення внесені зміни, і громадяни без коду, з релігійних мотивів, які оформляють, вже отримують новий паспорт. Тобто, так, власне, відбувається. Що б ви ще хотіли, скажімо так, от сказати для наших громадян, які нас зараз дивляться, на що слід звертати увагу при оформленні документів, аби не виникало ніякого непорозуміння? Я би звернула увагу на... прямуючи до тієї чи іншої країни, радила б громадянам обов'язково консультуватися або інформацію вичерпно отримати через інтернет або з працівниками нашої служби, тому що кожна країна має свої особливості виїзду, оформлення віз. Наприклад, тут часто сусідня з нашою областю, Республіка Білорусь. Досить часто родина запросила на хрестини, сіли в автомобіль і поїхали, взяли з собою маленьких дітей. Знаю, що в Білорусі можна виїжджати по загальногромадянських внутрішніх паспортах. Вночі прикордонники повертають, вимагаючи документи на дітей. Дітей повинні бути проїзні, або вони повинні бути вписані і вклеєні фото в паспорти батьків. І от уже поїздка зірвана. І з-під кордону люди повертаються. Повертатися і, назад. Так, і от з претензіями, що чому ж ви нас не попередили. Обов'язково, знову ж таки, поїздки в Ізраїль. По дитячих проїзних Ізраїль не відкриває, не, без візи дитину не можна везти в Ізраїль з дитячим проїзним. Кожна країна має свою
свої особливості для оформлення візи. Тому для того, щоб ваша подорож не була зіпсованою, радимо звертатись до компетентних фахівців. Справді, тут буде актуальним сказати, а можна було б і запитати. Пані Лілія, що ви могли б сказати нашим телеглядачам? Які консультаційні послуги можуть отримати в відділі, очолюваному вами, громадяни, аби не виникало непорозуміння? За кожним напрямком можна отримати послуги. У нас в обласному підрозділі на 16 липня 3 прийомних дні. Всі консультації в нас абсолютно безкоштовні. А які прийомні дні можна до вас звертатися? Понеділок, вівторок, четвер. Тобто за попереднім записом, чи як це здійснюється? Ні, запису у нас немає, черг у нас практично немає. У нас от таким чином організована робота, що на протязі 10-15 хвилин кожен бажаючий зможе отримати вичерпну інформацію. Що ж, пані Лілія, а наш ефірний час уже підбігає до кінця. Дякую вам, що ви завітали до нас і повідомили нашим телеглядачам досить важливу, цікаву інформацію. Ось, а нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні гостею нашої студії була начальник у справах громадянства і міграції та реєстрації фізичних осіб Лілія Драбчинська. У студії для вас працювала журналістка Наталія Мельничук. Залишайтеся з телеканалом РТБ. Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.